тисяча, це потім ціль, що душу знову манить. Життя не можу передати словами, коли так ниє в серці і болить, коли у ближнього в серці я бачу рани і не маю сили і шансу щось змінити. Життя – це лише крок до безнадії, коли ти втратив із Творцем зв'язок. Це перетворені у реальність на здійсненні твої мрії, коли ти до Христа зробив свій перший крок. Життя тоді всміхається і сонцем, і зірками, і зовсім не страшний ні вітер, ані шторм, а човен твій керує владними руками надійний капітан Ісус Христос. Життя з Христом буває також різне. Не буде встелений твій полюстками шлях. Це знову біль в грудях, ще глибше, ще гостріше, коли ти бачиш ближніх, тонущих в гріхах. Це потім радість, повна і безупинна, коли сказав ти слово по Христа, і покаялась чиясь душа, що так могла загинути у цьому світі без надій, зла і гріха. Життя – це не любов, освічена в призорях, і не слова закоханих палків. Це та любов, що кожну мить пожертвує собою і душу покладе у жертву за любки. Це та любов, що вмиє слізми ноги, і мировиллі ароматний дорує, і хлібом нагодований буде злий ворог з твоєї доброї і щедрої руки. Життя – це сіяння щодня і рясні жнива, утричі більше від посіяних зернят. Коли ти вкинув лише слово в гніві, воно вернеться тобі бурею назад. Життя, коли в любові і постійно, ти сієш як зерно, слова, діла, думки. Не жди ти плоду рясного подяки у цьому світі, царстві суєти. І лише там, в небесній країні, прийде життя до заходу свого, як нагороду. Тіло нове і життя вічне одержим ми із рук Христа свого. А тут життя – це пісні звитий в небо голос, це Дух Святий, запалений в серцях, це Слово Боже, як зерном налитий стиглий колос. Життя моє Христос в думках, словах, ділах. Амінь.